Більш ніж півтисячі танцюристів 22 травня вийшли на головну сцену Южного. Фестиваль «Art Talent Fest» зібрав колосальну кількість учасників – 700 дітей. Традиційний фестиваль для танцюристів вперше проходив в Южному. Раніше подія мала іншу локацію. До этого мы чаще проводили в Одессе. С появлением солнышка решили перебраться в наш родной город, в наши шикарные условия. И приехало к нам очень много участников, около 700 детей только, это уже без родителей. Много коллективов с Южного. Очень приятно, что, как говорится, коллеги поддержали, захотели поучаствовать. И есть уже постоянные наши коллективы южинские, которые принимают участие в моих фестивалях, не только в Южном, но и в Одессе. Также есть с Черкас, есть с Одессы, с Белгород-Днестровска, много с области. Фестиваль тривав один день. Виступи учасників розділились на два відділення. Першими виступали малюки від 4 до 7 років. У другому відділенні свої вміння демонстрували учасники віком до 15 років. Я з колективу «Компроміс». Я сьогодні показувала танець «Звездна дискотека». Для мене дуже легко там давалось. Це колесо, ну і всі різні движения. Мне не было страшно, в принципе. Было очень прикольно, мне понравилось очень. Лично для меня это такая радость, я их не могу судить. Вот я смотрю, я вижу, что они стараются, и они прям, не знаю, они такие все красивые, яркие, улыбаются. И я обращаю внимание на это, чтобы дети получали удовольствие в первую очередь. Артистизм, технічність виступу та атмосфера номеру – такі критерії називають головними судді фестивалю. Оцінювати виступи дітей організатори запросили іменитих танцюристів та хореографів. Сьогодні було дуже багато талантливих діток. Зараз ми оцінювали молодші категорії. Дуже багато ярких, красивих, талантливих дітішок. Звісно, ми дивилися на синхрони, на підготовленість дітей. Ми розуміємо прекрасно, що карантин, всім було дуже складно підготовитися. Але діти порадували. Ми розраховуємо, що у них все буде добре і все в майбутньому складеться. Моє основне направлення – все, що зв'язано з хіп-хоп-культурою. Тому, зрозуміло, я дуже отримав велике удовольствие від людей, які непосредственно презентували вуличну танцювальну культуру сегодня на фестивале. Основным критерием для меня была это эмоциональная подача и техника, потому что тогда, когда есть хорошая техника, но нет энергетики и характера, танец выглядит скучно. И мне хотелось бы непосредственно теми показателями и обратной связью, которые мы давали для участников, показать, что важно раскрывать не только физические возможности тела, но и получать удовольствие от того, что непосредственно ребята делают на сцене. Если это маленькие участники, да, я хотел, чтобы они висели с таба, чтобы четко показали и четко понимали эту музыку, чтобы тело хорошо двигаться. И для старших, да, больше еще артистичнее. Плюс это с таба и академическое, и еще плюс артистичнее нужно. Класичний танець показали одеський колектив «Мрія». Номер, виконаний дітьми в образах казкових принців та принцес, зірвав гучні овації залу. А от погляди членів журі насторожили, кажуть виконавці. Я побоялась журі немного, що там був один строгий, нам Інна Ігорівна розказала. А я не боялася, тому що може бути строгий, а в душі я хороший. Я Білосніжка, і в кінці, особливо, коли у мене впала та штука, не дуже все пішло. І коли от платье, от це дуже трудно, особливо, коли вокруг мальчика обходите, мальчика боїтесь зацепитися, або взагалі платьем об щось. Ну, а так, вполне, більш-менш старались як-то. Денс-шоу – естрадний та дитячий танець, хіп-хоп, контемп, модерн та акробатика. По кожному напрямку учасники фестивалю отримали нагороди. Завдяки індивідуальній системі оцінювання, грамоти та медалі мав кожен колектив.